цей день героїв-кіборгів, ми згадуємо саме краще. Ці сини вітчизни та доньки – самі кращі з кращих, які стали на захист нашої території України. Вони робили все можливе для того, щоб захистити нашу державу. І в аеропорту Донецьк не витримали металеві пруття, не витримали желізобетон, но наші воїни, сини України, вистояли. Війна ведеться. Но війна ведеться і всередині нашої держави України, на жаль. Тому що ті, які свій час в 2014 році водили на Майдан, так називаємо тітушок, вони себе хочуть проявляти в даний час, піднімають голову. Ми повинні звернути на це увагу, не дати можливості цим людям, які керуються з Московії, робити так, щоб наша Україна не була захищеною. Ми повинні робити все можливе, щоб наші воїни були захищені, наші ветерани Збройних сил України.